Шикування, дві колони. Бійці під акомпанемент оркестру Національної гвардії України демонструють стройовий вишкіл. Дмитро Пустовий служить 10 місяців, розповідає про захід. Ми тренувалися 2 дні до цього флешмобу, з задоволенням прийняли в ньому участь. Розгортали стрій, прапор урочисто, співали гімн України. Після гімну звернення до підлеглих начальника відділення по роботі з особовим складом військової частини 3039. Сергій Кирічок пояснює мету заходу. Оскільки це молоде покоління, якому потрібно прищеплювати любов до батьківщини, та викликати почуття патріотизму до нашої рідної неньки України. Вони ще не сформовані особистості, тому якраз ми над цим і працюємо. Маршем пройшли 55 військових строкової служби з різних областей України – Миколаївської, Одеської, Львівської, Івано-Франківської та Чернігівської. В святковому дні військові будуть забезпечувати правопорядок під час масових заходів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.